Доброго вечора. Ми знову тут в ефірі на наших білих диванах. Це програма «Гра в слова і не тільки». Ми продовжуємо наші розмови про все на світі, про різноманітні найактуальніші теми. І зараз будемо говорити про валізний настрій, про те, чи справді ось це надає, хоч яке зараз перетворилося на параваліть актуальне, і будемо розбирати цю проблему з різних точок зору. Зокрема, почуємо багато цікавезних життєвих справжніх історій. Я хочу представити наших гостей. У нас є диван експертів. Це Варвара Жлуктенко, речник міжнародної організації з питань міграції, яка нам принесла трохи цифр цікавих, і Наталія Маціпура із Міжнародної кадрової агенції HeadHunter, яка теж нам привезла цифр, але це результат опитування сайту, ми потім про це поговоримо. І дві людини, які готові поділитися своїми життєвими історіями. Євгена Хільзона, мандрівник-космополіт, який думає, що не треба валіти, але варто мандрувати. Але ми про це потім поговоримо теж. І Вероніка Чекалюк, потенційна мігрантка, якщо це так можна назвати. Ну що, давайте розбиратись. Я пропоную для того, щоб почати з чого-небудь. Бекграунд. Так, давайте подивимось на цифри. Зараз спершу подивимось на старіші цифри, цифри, які нам надала МОМ, а потім на новіші цифри від HeadHunter. І ми можемо тут прямо їх коментувати в студії. Покажіть, будь ласка, редактори, перші цифри. А ось ми їх бачимо вже тут. Ось, протягом 5-8 року на роботу за кордон виїжджав кожен 20-й українець. Ну, от якщо порахувати, 1500. 5,1% працездатного населення. Якщо якісь коментарі, ви можете одразу до них їх нам давати. Це насправді чимало кожен 20-й українець. Це... Так, і варто було б цікаво подивитися по регіонам, як це розподіляється. Очевидно, а ви можете двома словами сказати? Ну, щоб не на графіку, а звідки більше їдуть? З заходу чи сходу? З заходу України, як ми бачимо за опитуванням, але, думаю, тут пояснять більш детально. Цифра загалом не перевищує загальновідому цифру, що в будь-які часи не більше 5% виїжджає за кордон. Так, да. Я думаю... Це загальновідома цифра, яка ніколи не змінюється. Щоб тут не сталося, більше 5-7% максимально людей не виїде. Але наступна графіка спростує цю тезу. Давайте подивимося динаміку, наскільки я розумію, за скільки? За 1996 року, в 1996 році виїхало 11 тисяч, а в 2010-му 80. Тобто скачок був насправді дуже потужний. А за цей час кількість населення України зменшилась. Відповідно, населення стало менше, а їхати стало більше. При цьому в самі такі відчайдушні часи, наприклад, в Польщі, коли економіка була в занепаді, не більше 5-7% громадян Польщі працювало за кордоном. Так само і в Україні. Я так думаю, що ця цифра, вона не буде, не збільшиться найближчими. Давайте запитаємо в наших експертів. От, Наталю, Варвару, ця проблема, вона справді є? Ось проблема виїзду, того, чи що там мізки витікають. Бо у нас є враження з нашого спілкування, ну, от, скажімо, з моїми друзями там, в колі там, креативного класу, які часто міркують про те, що можна поїхати десь, де комфортніше працювати, вчитися, де немає там менше бомжів, немає хамів-маршрутників, якісь такі часто естетичні речі. Є ця проблема взагалі? Ну, тут насамперед потрібно сказати, що насправді одна річ настрої, інша річ дії. І далеко не кожен, хто каже, що він дуже хоче виїхати звідсіля, насправді здатен це зробити. 2011 року проводилося соціологічне опитування за сприяння Міжнародного фонду відродження, яке показало, що практично 6 мільйонів українців дуже прагнуть виїхати за кордон. Але при цьому лише 500 тисяч із них мали конкретні плани щодо працевлаштування в країнах Шенгену. Це, звичайно, також багато, якщо порівнювати взагалі з кількістю населення України. Але що цікаво, в цих людей також поцікавилося, чи володіють вони іноземними мовами. Так ось половина тих, хто начебто збирається дуже активно і пакує валізи їхати працювати в країнах Шенгену, не володіє жодною з європейських мов. А може вони будівельниками хочуть працювати чи двірниками? Ну, знов таки, ви знаєте, в сучасному світі для того, щоб отримати документи для легального працевлаштування і більш-менш нормально почуватися за кордоном, все ж таки потрібно знати мову хоч на якомусь рівні. Це був ляпсус лінгва. Я не дарма сказав про нелегальну міграцію. Воно вирвалося просто в якості ремарки. Якщо людина розуміє, що вона не володіє мовою, якщо людина розуміє, що вона не може облаштуватись там легально,
Але вона поставила собі на меті опинитись там, щоб знайти бодай якусь роботу, бо тут цього нема, вона буде там. Ну радше не роботу, а все ж таки грошей заробити. Я не думаю, гроші що... це робота. Насправді, Віталію, статистика, звичайно, річ дуже умовна. Але я хотіла би звернути увагу і вашу, і наших глядачів на те, що у нас дуже часто некоректно інтерпретуються загальновідомі цифри стосовно міграції. Тобто є оцінка Світового банку про 6,5 мільйонів, яку дуже люблять подавати як кількість українських заробітчан за кордоном. Насправді це не так, це взагалі сукупна кількість вихідців з України, які наразі проживають в інших державах. Ті, хто повиходив заміж, хто переїжджав до своїх родичів, хто переселився до Ізраїлю там, чи Німеччини, приміром. Але не всі з них заробітчани, кількість правильно? Трудових мігрантів зараз, за тими оцінками, які є, звичайно, вони умовні. Це 2,5 мільйони, з яких близько мільйона – це особи, які працюють там з врегульованим статусом, і 1,5 мільйона перебувають неврегульовано. Так, певна ясність починає з'являтися. Наталя, що ви можете додати до цього? Власне, ми ці цифри бачили, і коли проводили опитування, ми розуміли, що на таку чітку репрезентативність претендувати не можемо, але ми можемо вловлювати тенденції. І це, по суті, основне, що ставили собі за мету. Опитування якраз проводили перед виборами у 2012 році, і загалом скажу, що і зараз настрої не змінилися. Ми побачили, що 91% українців сказали про те, що вони або планують, даруйте, не українців, а громадян України. Ну, респондентів, їх же було респондентів. Було всього 7 тисяч, тобто це ж не... Так, в нас не було такої вибірки, але це була дуже специфічна аудиторія. Тобто всі ці люди мають вищу освіту, 25% вільно говорять англійською, 70% мають роботу, 30% не мають, її шукають. Тобто це дуже специфічна аудиторія, середній вік 30 років. Це цвіт нації. І ці люди сказали про те, 91%, що вони або планують, або думають над цим. Але тут є, от пані Варвара сказала, що є різниця між думками і діями, тому що 48% сказали, що серйозно думають, а 43 про те, що от інколи думають, коли їм геть погано. Але давайте 40... подивимось цю графіку, щоб ми не просто цифрами кидалися. У нас тут є графіки, які покажуть деякі з цих результатів. Ці 43% вони далеко, ну скоріш за все, вони не поїдуть. Вони просто хочуть, бо в країні їм не комфортно. І до речі, ми запитували також респондентів. Ось та 48 мають серйозні наміри. Я маю серйозні наміри виїхати з України працювати. Серйозні наміри можемо пропустити, що людина не тільки має наміри, а й намагається їх реалізувати. Принаймні каже, що ну тут є один нюанс. Я його ми ще згадаємо про наше невеличке, абсолютно нерепрезентативне опитування на сторінці нашій у Фейсбуку. Як на мене, то тут дуже важливий нюанс в разі слушної нагоди зачепитися з перспективою. Це дуже важливий нюанс. Сьогодні його нема, і я відношуся до 43%. Завтра у мене з'являється шанс отримати слушну нагоду зачепитися, тобто не бути двірником, зачепитися по фаху, не таке. І я вже 48%. Зараз найбільш популярна відповідь у нас на сторінці «Грав слова» і не тільки в Фейсбуку. Треба лишатися, але готувати запасний аеродром, щоб виїхати, коли цього вимагатимуть обставини. Це, власне, говорить знову ж таки про дуже слабку мобільність наших громадян. Це посвідчить, якщо люди дуже легко, якщо в них нема за що зачепитися, вони одразу переходять в категорію там. Іноді щось думаю. Це не категорія. Цих людей немає. За кордон вони ніколи не поїдуть. Якщо нема за що, люди мають шукати, їхати. Це дуже просто зараз. Протягом доби ви можете опинитися в будь-якому місці світу. А давайте подивимося, в яких місцях світу мріють опинитися респонденти опитування, про які ми зараз говоримо. Це не той час, це не 5 років тому, коли $1000 здавалося там. Євгене, дивіться, от серед смаків лідирують країни Європи, це... Очевидно, країни Євросоюзу, якщо так, я правильно Євросоюзу, розумію. І трошки менше на другому місці США і Канада. Навіть є Австралія, але тут, бачите, тут все-таки ми більше бачимо цифри бажані. Тобто люди куди б хотіли поїхати. Найчастіше їдуть дійсно в країни Європи і США, Канада і Росія приблизно на одному Але найбільша українська діаспора все ж таки в Росії, якщо я не помиляюсь. Там живе найбільше українців. Так, після того Канада, так. Власне, стосовно мобільності, от тут пан Євген почав говорити це, ми запитували причини, чому люди хочуть, чому вони так відповіли. Вони сказали насамперед, це те, що країна їхня не дає їм можливостей працювати достойно. Це перше. Так,
Наступне було, немає можливості реалізуватися. Одна з причин – нестабільна політична ситуація. Тобто сукупність всіх цих речей, а насамперед я не сказала, це те, що вони не бачать майбутнього для себе, своєї родини в цій країні. І мені видається, що ну, от, цей факт, він має бути знаковим і для наших політиків. Ну, власне, от яка ситуація в країні? Більшість населення не бачить майбутнього. І треба думати, що з цим робити, треба якось вирішувати. У нас ще одна графіка – це способ… Власне, чому? Чому ви не плануєте їхати? Це ці 4% респондентів. Це навіть те, що мене найбільше вразило, бо, знову ж таки, наголосимо, що вибірка була 7 тисяч, але разом із тим, вона, в принципі, більш-менш з відхиленням, вона абсолютно тотожна тому, що у нас. Ну, на наших 125 голосах на Фейсбуку. Так, але 4% з опитаних 7 тисяч... які твердо сказали. І врахуйте, що, скоріш за все, вони ще керувалися тим, що тут їхня родина, що вони прив'язані чимось. Абсолютно вірно. І, ну, послухайте, ви так говорите про цей переїзд за кордон, ніби це 19 століття, і щоб доплити до Америки, треба там місяць пливти на якомусь на кораблі, який може взагалі потонути. Українці дуже консервативні зараз, люди. Вони скайпом не користуються. Слабка мобільність. Взагалі, дуже слабке уявлення про свою мрію, дуже слабке уявлення про те, що там взагалі відбувається за кордоном. Це є з такими відповідями, з такою ментальністю, яка тут відображена. Ніхто нікуди не поїде. Плюс, ми ж пам'ятаємо цифру, що величезна кількість українців навіть меж своєї області ніколи не покидали. Я пам'ятаю, публікували якісь часи. Скоріше, можливо, це стосується якраз більш старших людей, які взагалі ще більш слабка мобільність. Ну, можливо, ось Варварія що сказати. З одного боку, це все слушно. З іншого боку, Міжнародна організація з міграції опитувала тих людей, які виїжджають до Сполучених Штатів, Австралії, Канади та Нової Зеландії. Звичайно, ми не можемо говорити про те, що це знов-таки репрезентативне опитування, але переважна більшість цих людей – це насправді молоді люди, віком до 30 років. І близько 40% із них їдуть туди, ну, можна сказати, що назавжди. І 25% кажуть, що вони ніколи не повернуться в Україну, і 37% не знаю точно відповіді на це запитання, ну, сумніваються і, напевно, таки схиляються знов-таки до того, що не повернеться. Так? Тобто ми бачимо чітку тенденцію, що з тих, хто все ж таки їде, ну, близько половини на постійне місце проживання, по 20% працювати чи навчатися, це молодь, це нове покоління, це вже освічені люди, які активні. Це, до речі, Євгене, антитеза вам. Це їде молоде покоління, яке, скоріш за все, і в Європах бувало, і світ бачило. І саме тому, повертаючись назад до України, воно розуміє, Боже, куди я попав? У нас, до речі, є живий приклад, на що фантазувати. У нас є Вероніка, яка, якщо я правильно розумію, збирається виїжджати. Розкажіть, чому ось ви... Чекай. Тут один нюанс. Коли ми хотіли підійти до цієї теми, ми зрозуміли, що має бути людина, яка нам і вам пояснить, чому не треба їхати, чому варто лишатися аргументовно. І ми вирішили, що, напевно, що краще, ніж Євген, людина, яка бачила всю планету, ніхто не може пояснити, чому варто лишатися тут. І нам була потрібна людина, яка скаже, що я вже на валізах, і я хочу їхати. І ми абсолютно не знаємо, хто така Вероніка Чекалюк. Це абсолютно правильно, Вероніка. Ми вас не знаємо. Познайомились в коментарях на Фейсбуку. Це було вчора ввечері. Але Вероніка сказала, я хочу прийти до вас, я хочу покинути цю країну, і я можу пояснити, чому. Сказала Вероніка? Пояснюйте. Я можу сказати, що ніколи не кажи ніколи, і коли тут звучали такі ствердження, що люди їдуть, і вони ніколи не повернуться, я пишу зараз свою докторську дисертацію, я досліджувала цю тему. Мене цікавили ті люди, бо в своїй кандидатській я досліджувала тих, хто поїхав і не повернувся. Я була волонтером на форумі українців світовому кілька років поспіль. Склалися дуже добрі стосунки з українцями, які розпорошені по всьому світу. На сьогоднішній день я підтримую з ними стосунки і дуже часто буваю. Якщо взяти 12 місяців, то з цих 12 3 мене немає в країні. І так уже 7 років поспіль. Ну так, ви бачите, і на сьогоднішній день валізочка зібрана. Я готова їхати так, вже зараз, в цю секунду. Тому що специфіка моєї роботи, вона полягає в тому, що мої інвестиції – це люди. Якщо люди щасливі, таким людям, як я, є можливість працювати. Я займаюся іміджем і піаром. На сьогоднішній день
Протягом трьох років, за три роки моєї діяльності не було повною мірою попиту на мої послуги. Тобто це не актуально. На сьогоднішній день люди заклопотані іншими справами. Люди борються за виживання. Компанії скорочуються. І кількість працівників зменшується. Якщо мова йшла, коли ми робили 4 роки тому корпоративи на 5 тисяч осіб у Києві для того, щоб зібрати українських партнерів, запросити партнерів за кордон, на сьогоднішній день корпоративи обмежуються кількістю 30. Так ви думаєте, що піарник собі краще знайде Ні, роботу на заході? Ні, піарник вважає, що потрібно перечекати. Піарник вважає, що в Україні настануть кращі часи, але... Зараз цих часів я не бачу на сьогоднішній день. Я вважаю, що потрібно поїхати і можна бути патріотом на відстані. Тому що я вам казала, що в рамках докторської дисертації я досліджувала тих людей, можу назвати прізвище, я зібрала 60 осіб, які здобули успіх на Заході, за кордоном, але при цьому вони залишились українцями. Вони не переставали допомагати. Наприклад, я отримувала таку стипендію від закордонних українців. Є дуже багато програм, і ті українці, які мешкають за кордоном, вони можуть робити для України більше. Я дуже цікавлюсь виноробством. І, можливо, мене зараз на сьогоднішній день зацікавилась та країна. А я результатами виноробства ще більше цікавлюсь. Ні, ну в міру, звичайно, я хочу себе нічого присвятити. Не подумайте. Зачекайте, Вероніка. Мова у нас, власне, не про наші хобі і не наші бажання. Ні, це ж праця, щоб не мити посуд. Ви сказали одну хорошу штуку, що можна бути патріотом України, знаходячись за межами України. А аргументація, знову ж таки, на нашій сторінці у Фейсбуці, хто такі люди, які хочуть покинути Україну. Якщо буде час, я процитую кілька тез. Таких людей називали деякі добродії щурі. Аргументація, чому вони зрадники. Вони їдуть, тому що вони думають про долар. А люди ці їдуть, тому що вони думають про себе, а ось колись хтось виборював цю країну, а їм зараз байдуже до цієї країни. Це так говорять багато тих людей, які воліють лишатися. Разом із тим, періодично звучать думки, що можна бути абсолютно адекватним патріотом своєї держави, можна лишатись українцем, не споживаючи олів'є на Новий рік, знаходячись не у Вінниці, а в Нью-Йорку. І, можливо, доказ цієї думки зараз прозвучить у нас в ефірі. У нас зараз на скайп-зв'язку є український поет Василь Махно, який живе у Нью-Йорку. Пане Василю, доброго вечора. Чи у вас день, напевно? Доброго вечора. Чи ранок? Яка у вас... Доброго вечора. Ну, у нас вечора, значить вечора. Пане Василю, скажіть, як ви ставитесь до тези, що людина, яка покинула Україну і знаходиться десь в інших країнах, вона почувається самотньою, її починає гризти ностальжі за українськими ЖЕКами, роздовбаними дорогами, за жлобами сусідами, якщо такі Але були. Але ж добрі люди є в Україні. І за добрими людьми так само тут лишилися. Ви відчуваєте ностальгію після того, як 10 років живете в Нью-Йорку? Ви відірвані від дому? Чекайте, бо я не до кінця чую ваші питання. Отже, я живу вже 12 років у Нью-Йорку. А я вам хочу сказати, що ситуація з виїздом і з ностальгією. Бачите, є дві речі. Перша, після 91-го року, коли впала ця стіна, тобто Україна незалежна і можна було їхати. І друга річ – це глобалізація цього світу. Це нормальний процес. Виїжджають і німці, залишають свою країну. Правда, ніхто їм не каже, що вони там, як ви висловилися, щурі. І виїжджають поляки і інші. Тобто питання, що ти шукаєш в цьому світі? Я б не підходив тільки з точки зору такої статистики і говорити про виїзд з країни як зраду. Це доволі мені нагадує такий абсолютно совєтський підхід. Значить, ті, хто не з нами, ті проти нас, так? Я думаю, що суспільство, взагалі світове, набагато ширше сьогодні. І ми повинні на це... І українці абсолютно нормально реагують. Для мене особисто виїзд був... Мені просто було цікаво побачити, значить, Америку, світ і так далі. А якщо ви пригадуєте добре історію літератури, то, наприклад, американські письменники втраченого покоління біля 10 або 20 років товклися в Парижі, це починаючи від Гемінгуея і завершуючи Доспасосом. Чи хтось з американських критиків, чи взагалі обивателів
закидав їм те, що вони не жили 20 років в Сполучених Штатах. Тобто, бачите, ця дискусія, вона мені нагадує або підтверджує те, що певні процеси в українському суспільстві абсолютно є нездорові. І через те, що їхати, не їхати, це кожна особиста справа, є різні особисті нюанси, які штовхають людину з цікавості, через культуру, через певні родинні обставини і так далі. І те, що масово виїжджають українці, це теж для мене така, ну, зовсім не загадка, бо це, очевидно, з точки зору економічних, господарських проблем, які існують в країні. Але є навіть така річ. Наприклад, поляки дуже масово виїжджають і до цих пір, не дивлячись на те, що вони в Євросоюзі. А от чехи ні. От чехи чомусь не їдуть. Не знаю, національна ментальність, не подобається їм, значить, інші країни. Важко пояснити, але чехи не їдуть. Отже, я думаю, що у нас це набрало якихось таких форм. Я дуже радий, що це, ці питання обговорюються, зокрема на українському телебаченні, тобто для ширшого кола слухачів і глядачів. Але я думаю, що кожен повинен поставити собі питання і побачити себе і свою країну в конгломераті світовому. І тоді, можливо, буде простіше бачити, чому люди їздять, а чому вони не мають їздити, чому вони не можуть. Я думаю, що взагалі, якщо існує українське мистецтво не тільки в Україні, як в метрополії, але й в інших країнах, воно розширює українську культуру. Дякуємо, пане Василю. Ну, на жаль, хотілося б гарно говорити, хотілося б більше, але напевно... Приїзьте в Київ, побачимося особисто і договоримо. Так, дякуємо. Запрошуємо до нас на ефір. Ну і до побачення. Привіт, Нью-Йорку. От ми зараз тут почули думку схожу, я так розумію, на те, що говорить пан. Якщо хтось хоче боротися за те, щоб українці не виїжджали назавжди, дозвольте подвійне громадянство, потрійне. Весь світ це вже все давно дозволив. Всі цим користуються. Тобто людина може почуватися таким чином вільніше. Не обов'язково їхати назавжди. Можна стати тут глобальною особистістю в Україні. І тим більше, що в Україні як країні треба шукати це місце в світі. І людям, українцям, також треба шукати своє місце в новому світі, в глобалізованому, де, як я вже казав, за добу можна доїхати до будь-якої країни. Нема більше за кордону, ніхто нікуди не їде, плакати вже не потрібно. Мама в скайпі буде... Всі будуть. Ну так, але здається, все ж таки, от розвиваючи думку пана Василя, от поляки їздять, а українці, скільки українці переїхало? Це наша звичка національна. Якщо мені в своїй державі ведеться погано, я не зважаю на державу, бо я сам мушу рятувати свою родину. І мені байдуже, чи це буде на території України, чи це буде зелений клин, чи це буде Аргентина, чи це буде Канада. Ну, знову таки, це суто приватні випадки, бо в цій історії немає одієї стратегії. Це не приватні випадки, це, пардонте, тенденція. Масово люди, коли вони не мали землі тут, ніхто не думав про те, чи я отримую землю від цара, то тут я поїду в Аргентину, заб'ю там собі землю і буду вирощувати свої помідори там. Ну, і зрештою, бо родина первинна, а не все інше. Зрештою, якщо грошові перекази приватні до України сягають 7 мільярдів доларів і перевищують суму прямих іноземних інвестицій. Давайте резюмувати. Часу у нас небагато. Тенденцію. Ви погоджуєтесь з тим, що тенденція на доїхати зараз присутня і вона має абсолютно реальні підстави? Європа українізувалася однозначно. Всюди на вулицях чути українську мову. Це погано чи добре? Як на вас? Україна розширює свої кордони. Це реалії. Але, знаєте, риба шукає де глибше, людина де краще. І звинувачувати ніхто не звинувачує українців, що вони хочуть поїхати. Звинувачує. От я цитати набрав, але просто їх не викликав. Причому цитати доволі агресивні. У нас, до речі, друзі, я вас всіх переб'ю. У нас, окрім цитати з Фейсбуку, є ще коментар нашої глядачки Ксенії Стойчук, яка закінчила філологію Львівського університету, зараз навчається в Кембриджі після освіти в Берліні. І вона здобула там освіту і хоче повернути в Україну. І от ви говорите там про людина шукає де краще і так далі. А наша глядачка пише, що там в Україні вона почувається повноцінним громадянином, а не маргіналізованим елементом із сумнівним походженням. Ось вона ще пише таке: хочеться всім сказати, що золоті гори за кордоном не ростуть. Ніхто нас там не потребує. І поширена думка про те, що Європа тільки й чекає на приїзд наших інтелектуалів. Це ніщо інше, як міф. Незважаючи, що в мене не було жодних мовних проблем, є всі умови для так званої інтеграції, ставлення
ставлення до себе як до чужородного елементу і як до певної небезпеки зайняти чиєсь робоче місце відчувається тут ще не, чи не щодня. Може, це також комплекс людини, яка відчуває себе меншовартістю. Я вам раджу їхати в Азію, там нас ніхто не знає, тому відносяться дуже з повагою. Тобто країну можна поміняти. В Європі просто нас всі знають як заробітчани, людей другого сорту. Вже склалося певне враження. Так, скажіть, будь ласка, свою точку зору, пані Варвара. Просто я через економічні проблеми практично по всій Європі, як це завжди велося в історії, зростають ксенофобські настрої, зростають настрої проти мігрантів, і на це також потрібно зважати українцям, збираючись за кордон. Це, на жаль, реальність сьогоднішня, від якої ми нікуди не дінемося. Подивіться, що коїться в Греції, так, де... Ну, казк ніхто не обіцяє. Скрізь важко, скрізь треба працювати. Ще одне питання. Тут, чи можливо жити добре в країні з поганим політичним режимом? Ось є на це питання. Це найголовніше питання. Я думаю, можливо, я навіть знаю прізвище можливо. Того, кому можливо жити добре в країні з політичним режимом поганим. То можна. Це одна людина? Ні, їх сім'я. Їх тепер так називають. Дякую, Євгенію. Наталя, ваша остання репліка. І я будемо... просто мушу сказати, бо досліджую ринок праці. Ви знаєте, ми бачимо зараз великий приток кандидатів, які мають освіту, отримали її за кордоном і хочуть влаштуватися в Україні. В них запити по зарплаті вищі, їм складно влаштуватись. Для них це козир додатковий на ринку праці, але їх стало більше. Я буквально щойно в Могилянці говорила з дівчиною, яка сказала, от я попрацювала там за кордоном в відомому телеканалі і хочу повернутися в Україну. А допоможіть мені роботу знайти. І я розумію, що, ну, можливо, в неї запити по зарплаті будуть такі, як там. І, власне, вона каже, ні, я готова на все, але мене навіть вже бояться роботодавці, тому що такий досвід. Ми мусимо, на жаль, ставити крапку, бо закінчується ця Наталя наша Маціпуро, розмова. Наталя Марсіпора, Варвара Злуктенко, Євгеній Хілізон, Вероніка Чекалюк. Ми дякуємо вам, друзі, що ви зі своєї точкою зору були присутні тут. Точками зору, я б навіть сказала, по-моєму, ми почули хорошу поліфонію різних підходів до різного настрою. Ну, до речі, Моніка Белучі поїхала з Франції разом зі своїм коханим чоловіком. Так, друзі, ми все ж таки ставимо крапку. Давайте пам'ятати про те, сьогодні я їхала сюди. Букви. Вона не в Росію поїхала? Ні. Не відволікайся. Букви, театр, Троїцький. Після реклами повертайтеся сюди, будемо дивитись найцікавіші прем'єри, які відбулися ось цими днями. Так і є. Поїхали.